Ось у мене знову провідування. Її звати Голубка. Я вже знав, як її звуть. Вирішив трішки підгодувати її. От, бо невідома наша доля далі. Її теж. Вона трохи поранена, але ану, держи. Голечка, держи. Держи, моя маленька, держи. На, дівчинка, на. На, хороша така дівчинка. Хочу її трішки підгодувати. Вона дуже любить смаколики. Вона вже звикла до мене. Вона вже до мене звикла. Хороша. Ранена в неї губка. І вже тече гній. Прорвало від... Зара маленька зараз. Прорвало вже вон. Осколок попав. Ну, слава Богу, воно вигниє і вижене. Вижене зараз. Дуже хочу її. Вона дуже любить смаколики, вона дуже хороша дівчинка. Дуже хороша дівчинка. Держи, лапочка, держи. Держи. О, і на заключення дам їй яблучко. Це найбільший смаколик. Держи, держи, голубенька, держи. От умничка. От умничка, така хороша дівчинка. Сама залишилася. О, вона тут бідна. Я трохи за неї хвилююся, чесно скажу. Дуже люблю коней. От. Все життя з ними. Ну, зараз я тобі ще щось принесу.